Я Русенія! Дякуємо! Дякуємо славним нашим лицарям, які, як кажуть, з гітарами можуть багато чого боронити, правильно? З музикою, з піснею обов'язково. Я поки ходив тут, знайшов одну тітоньку з Нових Петрівців. Ви знаєте, Нові Петрівці у нас тепер славне сіле є. Пані Раїса хоче поділитися, вона не хоче, вона не має чим. То той би поділився, що біля неї. Вона хоче словом поділитися. О, так що прошу, пані Раїсу, сюди. Ого. А вас що пускають? З такими атрибутами, що в Новій Петрівці? Доброго вечора! Це моя позиція! Оце, що ви всі бачите. Я вже співала, читала, багато хто знає, але для тих, хто ще не чув, тому що я живу в тому селі, де мешкає наш... Не хочу назвати хто. Ви самі знаєте. Бо він не достоїн, щоб його озвучувати. Так. І перше моє творіння, оце піднесення, яке я отримую, проживаючи там у тому селі, отак все, надоїло, знаєте як, приходжу сюди, а тут разом з вами ви всі, ваша присутність дає мені таке піднесення, що я приходжу другий раз додому, і оце творіння такі вискакують, а на вашу розсуд, розсудіть самі. Називається «Проснись, Україно». Народи мій, отямся і почуй, як сурми кличуть. Це Україна мати, зове тебе на бій. З усіх сторін її без силу смичуть ці пахани, бандити, яничари, які гребуть без жалю і печалі. А безпреділ – це спосіб їх життя. І з ними Україна не має майбуття. Тому, народи мій, спрошу тебе, як мати. Давай, проснись, доки вже будеш спати, бо все проспиш, газ і метал, і землю, і буйний колос, і мову, і пісню, а сьогодні вже і голос. Якщо мовчатимеш, його у тебе відберуть оці бездушні аморальні гниди. Та не дозволимо, бо вже йдемо у бій, а зайць і бездарів чекають панахиди. Ми маємо мету, ідею і план дій. Бою важким, о Боже, дай нам сили. Допоможи здолати шлях змін і подій. Щоб відродити державу нашу милу, Україно, ми об'єднались, доньки і сини, і разом горді тим, що ми є українці. Нехай бояться і трусяться вони, ті, що гребли, і зажерлися повінця, а нас, простих і чесних українців, пробуджують мети, ідеї, змісти. Тому ми із гордістю і честю маємо назватись українські націоналісти. Бо все українське прагнем відродити, і плани на майбутнє у нас немалі. Щасливо, гідно і квітучо жити на своїй Богом даній українській землі. Дякую. А тепер ще один. З приводу побиття студентів тут на Майдані. До ранку тоді, як люди збирались на Михайлівському Майдані, там я написала до ранку цього вірша, який називається «Досить». Не виправдала довіри теперішня влада, тому збори на Майдані скликає громада. Кличуть сурми на Майдан під церковні дзвони, та народ там зустрічають беркут і омони. Влада силою грозить, нехтує закони, проти мирного народу шле бійців загони. Б'ють усіх без перебору, дорослий чи дитина, бо для них ми не народ, а просто скотина. Вони й не чують, що народ правдоньки волає, бо скінчилося терпіння, його вже немає. І народ собі дозволив про це заявити. А влада наша не знає, що із цим робити.
бо за державне корито так міцно тримають. У всього світу просять грошей, потім розкрадають. А нам з вами обіцяють покращення та реформи, а в свої мішки гребуть, перебравши норми. Скільки ж, люди мій, бідното ще маєш терпіти? Думаєш, що схаменуться, чи згаснуть апетити? Ні, вони вже не схаменуться. Їх вже треба гнати, бо дочекаємось, що і нас кинуть всіх за грати. Досить нам вже про майбутнє думати і мріяти. Прийшли часи, коли треба збиратись і діяти. Беріть в руки свою зброю, інтелект та розум, і не страшні будуть нам їхні погрози. Бо виборюємо для себе європейські цінності, закон, право і найперше достойної гідності. Сотні років ми чекали народної влади, та ніхто не хотів чути голосу громади. Досить, вже ніхто не спинить мирного народу. Він виборює для себе волю і свободу. Дякую, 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 хороші мої, дякую всім. Дуже дякую всім. А тепер ще написала пісню на гасло «Разом сила», яке звучить тут на Майдані, гасло, багато разів. І мені так показало, що воно має бути продовженим, тому ця пісня продовжила його. Я без акомпанації, а ви мене підтримуєте, вона така маршова і гарно звучить. Я вам розкажу приспів зараз, а потім буду проспівувати. Разом сила, все під силу подолати нам, це приспів. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. І тепер пісня. Бурхливих майданів чекаючи роки, синьо-жовте повстання не гра. Наша ідея – це шлях до Європи, досить терпіти, настала пора. Наша ідея – це шлях до Європи, досить терпіти, настала пора. Разом сила, все під силу подолати нам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Браття українці, Україна кличе, об'єднуймо полум'я наших сердець та покажем владі бездарних бандитів, що невідкладний прийшов їй кінець. Та покаже владі бездарних бандитів, що невідкладний прийшов їй кінець. Разом сила, все під силу подолати нам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Люди майданів весняного цвіту, площі вгинає мільйонна хода. Пісня наша зброя, ми надія світу, нація могутня і молода. Пісня наша зброя, ми надія світу, нація могутня і молода. Разом сила, все під силу подолати нам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Всі ми козацької сили і вроди, разом здолаємо враже ярмо, тоді нам засвітить сонце свободи і радість у грудях божегідно йдемо. Тоді нам засвітить сонце свободи і радість.
пройдемо. Разом сила, разом сила, все під силу подолати нам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Разом сила, разом сила, все під силу подолати нам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Сонцем усміхнися, Україна мила, перемогу лиш тобі віддам. Слава Україні! Які ви молодці! Дуже дякую вам! Дуже дякую! Дякую, дякую! Ще раз дякую! Курки, будь ласка! Дякуємо, пані Раїсі! Нові петрівці! Уявляєте, які гарні, верніше, у нього сусіди, а у них який. Да. Ні, ну, я би мав таких сусідів, співали би, колядували би, вірші розповідали. Безнадьога. Ну, як погані сусіди, то їх треба позбуватися, правильно? Оце хай він звідти потихеньку забирається, бо люди там красиві, славний край Київщини. Що по це його там, скільки території забирати? Так, у нас є ще один народний поет, Анатолій Білаш. Прошу його теж до слова. Слава Україні! Вам привіт з повноводного Дунаю. Я сам з Бессарабії. Звідси мені телефонують і кажуть: «Стійте і наступайте! Стійте і наступайте!» А відносно того, що Одеса піднялась, то я вам розкажу, мені по телефону, що співають в Одесі. «Азіров жарений, азіров парений, азіров тоже хоче жить». Його поймали, арестовали. Или паспорт показать? Паспорта нету. В России. Давай монету. Закопал. Снимай штаны, будем петь тебя мы. А я добавлю, украинский. Посадим его на бимбу и до Путина. Это Одесса. Дунай. Бессарабия. А теперь... Що пані Раїса співала пісню «Разом сила». Я теж автор, ну ми разом. То я хочу оригінал вам прочитати, як вірш «Марш». «Марш свободи». Це ми разом. Ну, я хочу вам просто, як варіант. Браття українці, прапори вище. Синє, жовте повстання не гра. Хай за бандита погрозами свище, згине від нас азерівська мара. Разом сила, разом сила, ніч паханату кинути нам. Сонцем усміхнися, мила, перемогу лиш тобі віддам. Перші студентик, студенти калинового цвіту, площі вгинає мільйонна хода. Спів наша зброя, надіями світу, нація драйвова і молода. Разом сила, ніч паханату кинути нам. Сонцем усміхнися, мила, перемогу лиш тобі віддам. Ми всі козацькі емоції вроди, поп'єм не водку з витяги вино і піднімаємо сонце свободи, радощі в груди. Додому йдемо, Європу. Слава Україні! Дякуємо! Так, шановні друзі, тут в мене знаходиться в руках трудова книжка «Воробйов Олександр Георгійович». Ви загубили... А, може ви її не загубили, ви просто дали. Ви думаєте, що ми тут заповнюємо вам чи що? Отут написано «Звільнений
виступають як по власному бажанню, і тут почнеться там 56-й день роботи на Майдані. Але ми не заповнюємо трудову книжку, тому, будь ласка, заберіть її назад. Ще раз повторюю, Воробйов Олександр Георгійович. Приходьте, є трудова книжка. Насправді, ваш громадянський чинок прекрасний, вам подвоюється стаж відразу не знаю на скільки років. Правильно я кажу? О, слухайте, це треба придумати таку справу. Законодавчу ініціативу подати. Добре, шановні друзі, тут є наш побратим, активіст Зорян Шкиряк. Я прошу його до слова. Слава Україні! Патріоти, друзі, перш за все низький вам уклін за те, що ви відгукнулися і всі як один сьогодні прибули на наш революційний Майдан для того, щоб захищати наш форпост свободи, територію вільну від Януковича і його банди казнокрадів і брехунів. Ви знаєте, що сьогодні ми отримали інформацію і протягом останніх днів про те, що сьогодні можлива спроба для штурму Майдана, і ці покидьки готові зробити все для того, щоб знищити Майдан, щоб вселити в серця людей зневіру і щоб остаточно встановити диктатуру банди в Україні. Але як бачите, ми разом, ми готові захищатися, і ми не дамо змоги цим покидькам і їхніх сам бронежилетах і з кійками нас налякати і нас поставити на коліна, так? Отже, ніяких сумнівів, ніякої зневіри. Ми готові до боротьби, ми готові захищатися. І у мене до вас велике прохання. Ви знаєте, що останнім часом адміністрація президента і її провладні посіпаки влаштовують інформаційний терор і вчиняють інформаційні атаки на наш Євромайдан. Тому особисте прохання до кожного з вас, від нас усіх. Будь ласка, ви повинні чітко розуміти і усвідомлювати, що ми довіряємо тільки інформації, яка лунає зі сцени Майдану, тільки інформації від лідерів опозиції, від представників штабу національного спротиву і від представників всеукраїнського об'єднання Майдан. Тому що зараз інтернетом ширяться різні чутки, розповсюджуються фейки, буцімто про те, що на Майдан рушила колона бронетехніки і таке інше. Все це Янукович робить задля того, щоб налякати людей, вселити в їхні серця страх, але ми повинні усвідомлювати одне, що, по-перше, це дурня, по-друге, нас залякати неможливо, тому що ми вийшли на цей Майдан для того, щоб стояти тут, боротися до остаточного усунення Януковича і його банди. Тому повідомляю вам про те, що ми готові, сили самооборони Майдану приведені в бойову готовність, ми готові до того, щоб дати відсіч будь-яким зазіханням, і тут з нами знаходяться лідери опозиції і наш незмінний комендант і чудова людина, командир Андрій Парубій, який час від часу буде виходити на цю сцену і повідомляти про всі події, які відбуваються на Майдані і навколо Майдану. Зрозуміло? Стоїмо до перемоги? Отже, друзі, пам'ятаємо найголовніше. Сьогодні ми маємо ще раз показати цій банді, що будь-які зазіхання на наш Майдан будуть припинені
українським народом, будуть припинені киянами і будуть перепинені патріотами, які сьогодні вийшли захищати демократію і свободу в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що ми їм як кістка горла, тому що сьогодні вони не можуть спати спокійно, тому що ми кожного дня показуємо їм свою ефективність і показуємо те, що Майдан стоїть і буде перемагати. Сьогодні ми майже кожного дня з'являємося у Януковича під дверима і показуємо, що ми не боїмося, що ми знаємо, де знаходиться той розсадник корупції і брехні в Україні. І не підемо до тих пір, поки не виметемо цих покидьків на чолі з Януковичем, Азаровим, Захарченком і їхньою бандою ригівських посіпак з України. Боремося, стоїмо задля того, щоб раз і назавжди сказати і здійснити наше головне гасло. Зека! Гей! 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 І ви знаєте, мені приємно дивитись на те, як Майдан наповнюється людьми, як укріпляються барикади, як люди збираються звідусіль. Це означає, що наш заклик почуто і що люди підтримують і готові боронити Майдан. Тому ще раз і ще раз, низький вам уклін, низький вам уклін за те, що ви прийшли, що ви поряд з нами, що ми разом, що ми сила і що ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо Зоряну. Там деякі джерела повідомляють, що це ще ж, очевидно, готується прикривати завтрашнє ймовірне виїзне засідання. Швидше всього, що так воно є, тому що їм же ж вкрай начебто треба бюджет прийняти, цей, який не дають. А тепер, оскільки теперішній склад Верховної Ради, опозиційний склад хоч і в меншості, проте фізично для них не здоланий. Слава Богу, розумієте? Тому вони розуміють, що фізично вони вже не зможуть розблокувати Верховну Раду і хочуть десь собі так зване виїзне. Але виїзне засідання, як ви розумієте, це відразу нівелює взагалі сам інститут Верховної Ради, законотворчого органу, в принципі. Бо так може собі там потім, хто хоче. Зібралися десь, можна, в принципі, в ресторані, в кафе сісти, в великому якомусь, да? Ну що, зразу можна і обмити бюджет, і частково потратити, розумієте? І корки заказати чорної, яку заборонили, або ще щось, ну не знаю. От. Тому очевидно, що воно ще з цього приводу готують, кажуть, що у комітетах Верховної Ради десь там. Тому так підтягують навколо, можливо, щоб вони їх там потім охороняти дуже сильно. Ну, що від них ще можна чекати? Добре. А нам наразі головне відстояти свою територію свободи. Правильно? А ми їм потім розкажемо про їхні закони і про те, як вони їх приймають і де приймають, і про той бюджет, який нам тут досить детально наші опозиційні лідери розповіли про злочинність цього бюджету. Наразі хочеться трішки гарних пісень. У нас перед 12-ю. І маємо можливість послухати їх разом з лідером гурту «Тарута» Євгеном Їжаком. Привітайте! Христос народився! Сьогодні сам за всю «Таруту» для вас. І традиційно починаю свій виступ з колядки. Багато колядок співав я вам на цій сцені.
Але зараз заспіваю колядку, якій вже більше 2000 років. Скажу, як етномузиколог, фольклорист, колядки у нас є різні. У нас є колядки дохристиянського періоду, тому що свято Коляда, як свято народження нового сонця, воно є набагато древнішим, ніж взагалі християнська віра. Тому в нашій традиції українській народній збереглося дуже багато пісень, дуже багато колядок ще з тих часів. І одну із них про створення світу зараз вам заспіваю. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. На ті сосниці три голубоньки, дай Боже. На ті сосниці три голубоньки, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Радоньку радять, як світ снувати, дай Боже. Що перший голуб морею пірнав, дай Боже. Що перший голуб морею пірнав, дай Боже. Виніс він з моря золотий камінь, дай Боже. Виніс він з моря золотий камінь, дай Боже. Що другий голуб морею пірнав, дай Боже. Що другий голуб. Вечер добрый еще раз. В студии Лина и Тимур. Мы продолжаем наш вечерний эфир. Один из наших гостей сегодня это из тех людей, которые вот буквально позавчера, это к вопросу о том, делают ли, проходят ли реальные акции на Майдане и кто их делает. Да? Так вот, накануне 14 числа с нескольких сторон была попытка заблокировать работу Верховной Рады. Вот здесь сейчас один из тех людей, которые, собственно, занимались этой акцией. Значит, Володимир Тимофеєв, Комітет захисту конституційних прав громадян. Дійсно, що вимога чорнобильців, їх 3 мільйона, вимога учасників бойових дій, їх 250 тисяч, це починає від Африки, В'єтнама, Куби. Значить, вимога військовослужбовців, яким не доплачують відповідно до вимог закону і тим, що платять, різниця на 1000 гривень. Діти війни, яким щомісяця не доплачують 250 гривень. Значить, люди, які працювали в шкідливому виробництві, їм не доплачують щомісяця до пенсії 1000-1500 гривень. Ці категорії людей послали своїх представників з вимогою до Верховної Ради не приймати даний проєкт бюджету. Чому? Тому що він напряму порушує вимоги закону. Далі. У нас на руках 2000 рішень Європейського суду, де визнано дії Кабінету міністрів як незаконними. У нас на руках 1 мільйон 150 тисяч рішень українських судів, де дії Кабінету міністрів, пенсійних фондів визнано як незаконні. Тому, маючи достатньо рішень судів, достатньо знання законів, ми об'явили, що 14 січня наше завдання не допустити роботи Верховної Ради до тих пір, поки не буде узгоджена процедура виконання законів України і виконання рішень судів. Як проходило пікетування? Наскільки я знаю, ви збирались возле Арсенальної? Ми зібрались коло метро Арсенальна, але нас попередили, що нас ждуть тушки. Тобто найняті бойовики, і що вони нас не пропустять. Дійсно, ми, коли підійшли до Маріїнського парку, ми дійсно зустріли чоловік 300 агресивних людей. Значить, частина навіть підвипивши, хоча це було
пів 11-го, значить, які готові були нас зустріти. Яку дію ми зробили? Ми звернулися до стоящих вдалині міліціонерів, щоб вони підійшли до нас. Згідно закону, жодна колона по Києву, яка рухається, її зобов'язаний супроводжувати участковий міліціонер, є зобов'язана група громадської безпеки міліції. Це в законі так написано. Якщо вийшли 5 людей, міліціонер повинен прибіжати і йти вперед них. Так закон вимагає. Ми об'яснили полковнику одному міліції, другому полковнику, що, шановні, ви відповідаєте своїми погонами за нашу безпеку. Як відреагували, що зробили? На зв'язку з тим, що я знаю фамілії цих міліціонерів, я давно, це внутрішня безпека міліції Печерської Шевченківського району. Вони дійсно стали коло нас, я сказав, стійте коло мене, йдіть зі мною рядом. Далі. Друге, що ми попросили Духовну Раду Майдана, щоб вони виділили святих отців. Дійсно, отець Юрій став коло нас і сказав, я буду старатися, щоб не було ніяких зіткнень, і буду читати молитву. Ми його попросили не просто читати, а громко читати. І він дійсно, скільки ми йшли, півгодини більше, він читав молитву, і ці 300 агресивних людей стали і не зрозуміли, хто йде, як йде, для чого йде. Хоча команда у них була зупинити нас. Значить, коли ми підійшли до Верховної Ради, уже до останнього рубежа, Беркут теж бачили по глазам, що Беркут готовий нас пропустити. Але тут полковники СБУ, я їх всіх знаю, вони цивільні, генерали СБУ, вони в цивільному ходять. Я їх фамілії знаю, імена, навіть, хто йде, як йде. Я звернувся до